Всім привіт! І сьогодні я буду грати в Cats. Це означає Crash Arena Turbo Stars. Ніби і я хочу показувати, як я буду проходити ігру всю спочатку, ніби я її граю. Потім, можливо, в наступному відео я покажу вам свій аккаунт, а зараз я хочу на відео з вами проходити, і коли я вже дійду до престижу, то я буду вам я розіграю цей аккаунт. Так, вводимо ім'я Roleplay і будемо починати грати все спочатку. Це дуже популярна зараз ігра. І я подумав, чому ж ви мені не грати. Так, дамо менше звук. Або взагалі виключу звук, щоб не було чути. Так, тут ми програли. Мене вітають з днем народження. І мені подарували танк. Мій особистий танк. Це мій перший танк. Так, ракетницю ставимо. У нас є 9 урон. Так, зараз нам випаде сундучок дерев'яний, напевно. Це швидше всього. Він нам то все пояснює. А я поміняю мову на російську, щоб все було вам зрозуміло, а не на англійській. Я сам дечого не розумію на англійській мові. Так. Ось нам дали дерев'яний сундучок. Ящик, точніше. Так, відкриваємо. Відкриваємо ми ящик. Ракетниця, пила, жало. Ні, то жало, то дрель. Я тут не розрізняю, якщо чесно. Просто одне довше, а друге не. Так, нам тут дали купа прибамбасів. Так. Прибамбасики. Візьмемо скейт. Так, і скейт ми сюди повісимо. Ось так. І тепер нам кажуть іти знов в бій. А тут ми вже програємо. Або ні, виграємо навіть. Ми виграли. Я думав, ми програємо. Зараз. Так, вони хочуть, щоб ми програли. О, бачите, це мій аккаунт. Але ні, я не хочу переходити. Я не хочу переходити на мій аккаунт, хочу грати все спочатку. Так, ми знову виграли. І нам тут треба зробити сундучок. А, о. Так, зараз ми тут будемо у чемпіонаті грати. О, бачите, треба дійти до карбонових деталей, і тоді вже на престиж переходиш, якщо прийшов всі карбони. О, тут нам престиж перший. Тут він виграв, у нього більше хп і урон. Так, тут у нас хто виграв? Тут знову він виграв. Блін. Жалко. Так, а отут можемо і ми. Але ні, ми не виграємо. А можливо. А все одно ми виграємо, тому що зараз його просто зіб'є і все. Ми виграли. Так, треба 3 побіди, щоб перейти. Так, мінус другий. Так, треба ще якогось чувачка одного бити і ми перейдемо. На дерев'яні 2. На 2 дерев'яні зірочки. Так, і все, оце третій. Усе, ми прийшли. Ура! Ми перейшли на другий етап.
Так, А, то вже на 3 навіть дерев'яні, я думаю, що на... Так, давайте таке візьмемо. Пила, циркулярка, скутер, титан, ракетниця, катер, пронера і ролик на класику. Такс. Що далі обучення? Я вже, якщо чесно, замарився. А, вони хочуть, щоб ми вкачали. О, бачите, вони мене ще обучають, щоб ми вкачували тут. Все, я вже понял. Все. Ні, не все. А, то ще проставки, йо-моє. Як то довго. Вже хочу сам поіграти. Так, саме перше ми поміняємо мову на російську. Так, мова в нас помінялась. Добре. Дальше больше монет. Больше монет при продаже деталей. Ні. Енергія ні. Не. Повишають здоров'я всіх. Походу, що оце ми будемо качати, щоб нам давало багато. І це. Тепер нам буде давати багато золота. Так, давайте спробуємо перейти на наступний етап. Треба виграти 9 разів, щоб перейти на наступний етап. Так, 1 раз ми виграли. Вон, бачите, посередині пише необхідне для мгновенного повишення 9 побід. Це означає, ніби, щоб перейти на наступний етап, потрібно 9 разів виграти. Так, другу ми пройшли. Тут ми програли, бо він нас підняв. Так, далі. Тут ми виграли. Так, це вже 3-я побіда. Далі. Так, це 4-та побіда. А треба 9. 4-та. Ми здуємо? Серйозно? Блін. Чуть-чуть не хватило. Так, отут ми знов здули, походу. Чи ні? Так. Блін, знов. Чуть-чуть лишилося в нього. Все, ми його підняли і ми тепер виграємо. Так, 5 побід. Так, це 6-та побіда. Так, 6-та побіда. Це не буде 7-ма, мені здається. Та, він нас підніме. Так і знав. От так і знав. Чого він мене підняв? Так, тут у нас 7-ма побіда, і нам ще треба 2 побіди, я не знаю. Ми встигнемо, тут аж 14 тільки противників. Так, тут ми здули, все, ми не пройдемо далі. Ні. Якщо ми зараз виграємо і наступний раз виграємо, то можливо ми перейдемо. Так. Тут ми виграли. Якщо ми зараз останнього перемагаємо, то ми переходимо в наступний етап. Ура! Ми переходимо на наступний етап! Ми нічого не вкачали і вже перейшли. Вау! Такс. Нам дали легендарний навіть сундук. Вау. Такс. Котика беремо. Класіка, катер, пронира. О, для класики і мощність. Ми, походу, зараз будемо брати класику і грати. У нас є легендарне колесо до класики. Такс. Так, йдемо далі. Так, беремо наша класика. Де класика? У нас класики нема. Ні, в нас випадала класика. У нас класики нема, блін. Блін. Йо-моє. У нас нема реально класики. У нас нема класики. У нас є катер, пронер, титан. Блін. Чікі.
Може, давайте катером будемо грати, але в нього дуже далеко. Або у нас є циркулярки. У нас є навіть 2 циркулярки. Тут можна поставити ракетницю, а там циркулярку. О, давайте попробуємо титаном грати. Так, тут ми поставимо циркулярочку. Ні, не сюди. Сюди. Я не хочу туди ставити. Циркулярочка. Сюди. О. Так. У нас більше енергії не вистачає. Тут дуже мало енергії. Ясно. Тут 6 енергії, тут 6 енергії. Там пронирку. І де є наша ракетниця? Ми візьмемо нашу ракетницю. Ракетниця сюди. І ми візьмемо... У нас немає нітро, нічого, да? Так, повішимо ті наклейки. Так, сюди. І сюди. Такс. У нас ковшик десь мав бути чи ні? Ні, у нас нема ковшика. У нас нічого нема. Блін, а як у нас класики нема? Теж було, мені здається. О, для пронирки. Класика. Катер. І давайте це колесо. Чи може це? Ні, це. Нам потрібно вибити класику. Нам дуже треба класику. Так, давайте йдемо виб'ємо сундучок. Почнемо його відкривати і, можливо, нам випаде класика з того сундучка. Ні, ну як він так нас підняв? Ну, блін, знов. Йо-моє. Та як ж так? Пару раз ще би. Так, мені треба один раз виграти, щоб отримати сундучок. О, тільки не переверни. Ні, він мене не переверне. Так, я встиг. І який мені дають сундучок? Так, простий нам дають. Ящик. Що завжди кажу сундучок, а не ящик. Так, хай відкривається. Ми пробуємо тут. Так, тут треба 12 побід, щоб перейти на наступний етап. Так, тут ми виграли. То він мене ледве не достає. Це добре. Так, тут ми виграли. Добре. Так, далі. Ми здули. Якби він нас перекинув назад, то наші б були шанси виграти, але так ні. Так, тут ми програли, на жаль. Ні, чого я сюди йду? Мені потрібно перше вкачатися. Сам не розумію, чому я сюди йду. Так, мені потрібно вкачатися. Качаємо ми нашу, значить, ракетницю, бо в неї дуже малесенький урончик. Качаємо. Так, у неї 13 дамагу. Так, це ми не будемо. Оце для класики і це для класики, так? Ой, ні, ракетний. Треба качати. Так, скачаємо. Так, це легендарне колесо для класики, це теж лишимо. Хай буде класика. Для катера теж, може, треба буде. Оце просте колесо. І це колесо. А енергію вливати поки що не треба. Так, ми чуть-чуть вкачали урону. Ну і давайте постараємося. Так, ми тут виграли. Так, ми тут виграли. Так, тут ми виграли. Так, ми виграли. Так, друга побіда. Тут треба тепер 12 побід, а в загальному в ігрі це просто для нас зараз, бо ми на маленькому етапі. А в загальному в ігрі, щоб перейти на наступний етап, потрібно 14 побід. Щоб зразу перейти на наступний етап. А щоб так пройти, то просто треба дочекатися, поки закінчиться чемпіонат. А щоб закінчився чемпіонат і перейти на наступний етап, треба бути як мінімум на 6-му місці. Так, тут я не знаю, хто виграє, якщо чесно.
Це, походу, ми тут програли. Ну, у нас же тут нема шансів перейти на наступний етап. Ну, все одно. Ух ти, ми навіть тут виграли. Ну, ми тут програли далі. Це буде довго. Так, тут ми теж програли далі. Тут ми виграли. Ми виграли тут навіть. Вау. Отут ми виграли. Так, ми тут виграли. У нас вже 6 побед. Так, отут в нас здули ми тут зразу. Так, ми тут виграли. І вангую. Ми тут виграли. Я ванга. Такс. Такс. Давайте, може, зробимо ставочку. А що воно ставить? Давайте поставимо легендарне коло. Я поставив нашу ракетницю. Так, хто тут переможе? 12 ковшик його, походу, не достане. Але він може перевернутися і тому... Ну, я не знаю. Ну, давайте поставимо на цього. Так, ставимо нашу ракетницю. Що там пише? Если накоет последнюю яку деталь? Пригодною. В смислі пригодна? Я не поняв смислу його. Типу, отак не можна. І тепер ставити, да? Опа, а отут у нас виграє, походу, що цей, мені здається. Я зрозумів, як розробники зробили, не можна ставити ніби детальку, яку в тебе остання. Наприклад, в мене тільки одна ракетниця, і її не можна вже ставити. Так, тут сундучок відкривається 2 години. Давайте наб'ємо наступні ще сундучків. І поки я не буду випускати відео, тобто до наступної серії, я ті всі сундучки почну відкривати, але відкривати без вас не буду. Ми програли, чесно? Він наступив зніс? Так, ясно. Так, дальше. Я не знаю, хто тут виграє. Так, ми тут були. Ми тут здули, на жаль. Не можу нікого виграти. Чому? Хочу виграти. О, тут ми виграємо. Точно. Я не розумію, у нас однакові корпуси, як він мене штовхає. Ну, хоч я її виграв, але все одно, як він мене штовхає, це якось не логічно. Так, дальше. А тут паренек такой не очень. Не знаю, що ми тут виграли. Можливо. Блін, ми не встигли стрільнути. Ну чому ми так програємо? Часто. Дуже часто. Тут виграємо. Точно. Такс. Нам дали супер ящик. Так, і граємо далі. Граємо. Так, ми програли, на жаль. Ну нічого. Так, цього чувачка ми можемо виграти. Ми навіть виграємо в нього. Так, ми встигли в нього виграти. Навіть якби
його би прижало, то все одно ми би. А ви думаєте, чому я не натискаю у правому нижньому куті кнопку, щоб пропустити противника? Просто я не хочу тратити гроші. Гроші зараз дуже потрібні на прокачку. Тому я і не хочу. Так. Так, у мене є спонсори. Вони хочуть, щоб я вигравав. Так, нам дають якісь ящики. А, деталі від спонсорів, точно, я щось забув про нього. Зовсім. Імпульс. О, валунчик. Класіка, все, в нас є класіка. Зараз будемо грати класикою. І ще й плюс комплект атаки. Все, просто класно. Так, зберемо класику нашу. Беремо нашу ракетницю. Де наша ракетниця? Во вона. Так, ракетниця. У нас є легендарне колесо. А ракетниця скільки має? 15, а це 11 має. Ясненько. Так, легендарне колесо беремо. І беремо це колесо. І беремо нітруху. Чи імпульс? Ні, нітруху беремо. Якраз нам вистачає енергії. І зараз ми ще качнемо ракетницю. У нас 25 урону. Ура! Так. Давайте попробуємо тут зіграти. Йо-моє! Ні, тут, походу, треба без цього, без цієї штуки, як воно. А, нітро, без нітро. Так. Без нітро, бо у нас колеса і так не дуже рівні. Тому ліпше без нітрухи. Ну, я ж говорю, що треба без нітро. Так, ми виграли. Ми знову виграли. Вже 2 побіди. Так, 2 із 2. Так, у цього в нього щось дуже сильне поло. Так, ми виграли вже 3-й раз, вже 3 побіди маємо. А треба 12. Так, ми тут, походу, програли. Виграли, вау! 4 побіди вже. Мені здається, що ми зараз перейдемо на наступний етап. І вже будемо скоро закінчувати. Так, це вже 6-та побіда. Ще 6 побід. І ми пройдемо. Єс. Ще 5 побід. О! Ні-ні-ні-ні, перекинь, перекинь. Давай, давай, давай. Ну. Ні, блін. Що ми зараз не зможемо пройти? Йо-моє, що то буде? Все, ми вже, походу, не перейдемо. Ні-а, ми не зможемо, тому що нас противників не вистачає. У нас буде 10 побід. Блін. Йо-моє. У нас 10 побід. Зато ми на першому місці. Такс. Ну нічого. Так, давайте ще назберемо 2 ящика. І тоді вже будемо закінчувати. Так, а щоб отримати 1 ящик, потрібно 3 побіди. Тобто заповнити ту шкалу. Ух ти, ми аж перевернули його валуна. Так, нам дали дерев'яний ящик. Ми вже 44 місце, а перше місце має 5000. І скільки в нього? Ух ти. Він нас зразу винесе. Це ясно, він ж такий вкачаний, а має тільки пару, ну, скільки хвилин, скажу. 25 хвилин тому почали грати. Вау. Вже серія аж 25 хвилин. Щось затягнули ми трошки. Так, давайте
останній бой, здається. Бо я щось пропустив. Це, походу, останній, так? А, ні, це передостанній. Во, це останній. Так, ми тут його, здається, виграємо. Мали би. Там ми виграли. І нам дають навіть супер ящик нам дали. Бачите, у нас дерев'яних 2 і 2 супер ящика. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім